Вітаємо вас. В ефірі передача «Громадська думка». Гість студії Ярослав Качмарик, депутат Львівської обласної ради, голова комісії з питань бюджету Львівської обласної ради. І я, ведучий соціолог Володимир Подгорнов. Отже, бюджетний процес. Дуже багато обговорень в інтернеті, різних думок, іноді критичних, іноді схвальних. Але я розумію, що цей бюджет – це не просто бюджет. Це бюджет, який ми приймаємо перед виборами, перед децентралізацією влади і, напевно, і перед децентралізацією бюджетного процесу. Як цей бюджетний процес проходив? І які в нього перспективи? Доброго дня, шановні глядачі, шановна студія. Ще одна особливість цього бюджетного процесу, що він став об'єктом зацікавлення багатьох структур, які відображають громадське середовище. І коли ми проводили публічне представлення проєкту бюджету обласного, то зійшлось багато дуже людей, які задавали питання, дискутували. Коли ми проводили засідання Асоціації місцевих рад Львівщини, теж дуже, і це не лише депутатський корпус, це наукове середовище, громадське середовище, це просто люди, які цікавляться тим бюджетом, бо вони хочуть побачити там, зокрема, і себе. Зрештою, це люди, які схвильовані, оскільки є ціла низка проблем, які, очевидно, і за допомогою засобів бюджету треба вирішувати. І зрозуміло, що ті зміни, які відбуваються в країні, вони повинні бути відображені бути і в бюджетному процесі. По-різному він виглядав. І, власне кажучи, він і продовжується, оскільки на нині з 831 місцевого бюджету у Львівській області прийнято близько 40%. Тобто ще далеко не всі погодились на цей бюджет, який пропонується як документ до затвердження. І якщо брати інші території, для прикладу, Київська область, вона затвердила всі місцеві бюджети, міський, Києва і обласний, ще до того, як був затверджений державний бюджет. А це ознака того, що бюджети не зв'язані між собою, що можна затверджувати місцевий бюджет, не маючи, допустимо, загальнодержавного. Ми ж на обласному рівні забезпечили цілу низку таких публічних процесів, які дозволили нам консолідувати думку громади і прийняти, знову ж таки, документ, який був підтриманий абсолютною більшістю депутатів, і на нині він виважений. Хоча, якщо брати ті заяви, які звучать на рівні Кабінету міністрів, що бюджетний процес буде постійний, 15 лютого країна має отримати новий практично бюджет. І ми чекаємо цілу низку тих змін, які допоможуть нам сказати, що бюджет стає кращим, і він відображає саме інтереси децентралізації влади і бюджетної децентралізації, зокрема. В принципі, децентралізація повноважень таки відбувається, і це ми відчули, оскільки ціла низка тих закладів і установ, особливо в освіті, культурі, охороні здоров'я, вони передавалися з державного рівня на обласний, з обласного на місцевий, і далеко не всі з тим погоджувалися. Ну, для прикладу, в сесійний день під сесійною залою були основна частина колективу, заслуженого колективу танцю «Верховина», який фінансувався з обласного бюджету довший час, а виходячи з передачі повноважень, з цього бюджетного року має фінансуватися з місцевого бюджету міста Дрогобича. І навіть маючи переконання, що танцювальному колективу було б краще на бюджеті Дрогобича, ні, вони звикли, їм здається, що краще буде на обласному. І, власне кажучи, можна зрозуміти людей. Вони, маючи навіть невисоку заробітну плату, вони розуміють, що десь на якомусь етапі можна втратити це все. І тому вони тримаються за те, що є. Але зрозуміла децентралізація і так, коли передаються повноваження, а потім гроші. І це буває інколи час, що повноваження вже є, а фінансування ще нема. І десь так, якщо брати на рівні обласному, ми це відчули. Оскільки ціла низка того ресурсу, особливо в дохідній частині бюджету, який ми формували як податки і збори власні, вона забрана. Ну, для прикладу, найбільш надійний податок на доходи фізичних осіб, який ми завжди перевиконували, ну так чи інакше заробітна плата виплачується, і 10% цього податку передано з обласного в державний бюджет, а це 304 мільйони гривень.
ми втратили. А натомість ми отримали дуже ризиковані податки. 304 мільйони. Це сума немала в дохідній частині бюджету. Інший податок за першу реєстрацію транспортних засобів і самохідних машин. Ми його теж перевиконували з року в рік. Ну, десь так виглядає на Львівщині, чи купляють нові автомобілі, чи реєструють, але доволі багато. Теж проведений до державного бюджету. А це було єдине джерело фінансування ремонту, реконструкції і будівництва доріг загального використання обласних доріг. Тепер цього джерела немає. А натомість ми отримали дуже ризиковані речі. Ну, для прикладу, додатковий акцизний збір на алкогольні тютюнові вироби, от коли підходити до місця роздрібної реалізації тих товарів, ми бачимо надпис, що введено 5% додаткового збору. Ми розуміємо, що то десь ті 5%, які введені, це не податок на виробника чи на роздрібну торгівлю, це перш за все на споживача податок. Ускладнена процедура адміністрування податку. Відчувається, що ми не виконаємо тих 450 мільйонів гривень, які мають надійти від того податку. Інші дуже ризиковані речі. Для прикладу, податок на нерухомість, на розкіш, як ми його називали, ну такі великі були очікування від цього податку. В результаті 4 мільйони гривень на рівні обласного бюджету. Знову ж таки, база оподаткування відсутня і так далі. Тобто говорили, що буде багато, вийшло, що зовсім небагато. Невеликі надходження від додаткового податку на автомобілі з великим об'ємом двигуна і так далі. Тобто є речі, які передані на базовий рівень, але ми не маємо ризик невиконання тих доходів. А значить, і в кінці року може на щось не вистачити. І це дуже такий важливий момент. В принципі, якщо брати бюджетну децентралізацію як процес, то враховуючи те, що вирівнювання йде за доходами, а не за витратами, то виграють ті, хто і кому і так добре, скажімо так, там, де сплачуються податки, скажімо, місто Львів, міста обласного підпорядкування, там, де зареєстровані підприємці, чи, допустимо, ті території, де земля дорога, знову ж таки, наближені до Львова території, вони виграють від тої бюджетної децентралізації, в них можливості набагато більші. А що робити тим районам, де коефіцієнт податкоспроможності невисокий, гірським районам, віддалений від Львова районам, там є проблеми, особливо на рівні сільських територій, і про них треба говорити. І ми, власне кажучи, говоримо про це. Зокрема, ми приймали не лише бюджет як документ, ми прийняли звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів, яке напрацьоване всім середовищем, скажімо так, громадським, і воно відображає цілу низку проблем в бюджетному кодексі, податковому і в державному бюджеті. Як Київ сприймає ці пропозиції? Чи не виглядає таким чином, що Київ вирахував, ну, не абстрактний Київ, так, Кабінет міністрів вирахував собі такі податки, знаєте, вам на місця віддав, там, на тобі Боже, що мені не гоже, а собі забрав такі самі солодкі такі хматочки, гарантовані 100%, що воно буде. І ніби і децентралізація, і ніби владою поділилися і грошима. Ну, дивіться, от якщо брати структуру бюджету, в цьому році податкові надходження, власні надходження складають 13,6% в загальній сумі бюджету. 13,6%. А в попередньому році податки і збори складали майже 17%. Тобто ми говоримо про децентралізацію, а наших надходжень стало менше. Тобто, по суті, це процес зворотній. Відбулася централізація, якщо брати джерела формування. І це очевидно по структурі бюджету. По ризикованості податкових надходжень, які віддані на місця, однозначно, що ті податки, які найбільш надійні, зокрема податок на доходи фізичних осіб, він в попередньому році 82% всіх наших доходів це було це ПДФО. Зараз нам його забрали, передавши інші речі. Ну розумієш, що ми ризикуємо. І в принципі,
Але ви не відчуваєте, що мета така, щоб дискредитувати просто ідею децентралізації, щоб більше ніколи вже нічого ніхто не просив? Ну, я не так, так говорити, звичайно, навряд чи багато. Існує такі думки. Журналіст може собі дозволити і таку думку, але зрозуміло, в непростий час ми живемо зараз. І очевидно, що структура державного бюджету, зокрема, вона чітко відображає пріоритети, і вони скеровані на військову безпеку, і це абсолютно зрозуміло. І навіть нинішня інформаційну безпеку. Інформаційну безпеку, зокрема. Тобто це є речі стратегічні, без яких обійтись не можна. А з бюджетами місцевими десь так виглядає, що можна і трохи почекати. І в попередньому році от ми виконали бюджет обласний і багато місцевих. А чому ми його виконали? Тому що два рази відбувався секвестр бюджету, і ми значну частину видатків ми таки забрали. Зокрема, програмних видатків не обмежувала соціальна сфера, ну і ті програми, які відображали, скажімо, до фінансування військових частин чи тих, які відправлялися на схід. На початку ми бачили, в якому стані це наше військо йшло в зону АТО. І ми в обласному бюджеті знаходили для цього кошти, і це добре. Але зрозуміло, що в цьому році вже все-таки є завдання держави, фінансування війська, фінансування безпеки, і вони в повному обсязі мають це робити. Місцеві бюджети, вони повинні бути скеровані, зокрема, на розвиток територій. Ну, а що говорити про структуру розвитку, коли, по суті, всі кошти, які вкладаються з бюджету, вони йдуть на споживання. Ну, допустимо, 58% бюджету – це кінцеве споживання, це виплати, допомоги соціальні, їх є дуже і дуже багато. А складова розвитку, яка передбачає, скажімо, нині вкравши гроші, на наступний рік не треба вже буде туди вкладати, вона дуже невелика. 50 мільйонів гривень от ми маємо в бюджеті розвитку, і то ще ризиковано, аби їх… Під питанням. Ну, одна з складових, до речі, це доходи від приватизації. От ми зараз говоримо про приватизацію нежитлового приміщення по вулиці Глінки, 12, так звана президентська резиденція колись. Ну, приміщення для прийняття офіційних делегацій, і ми запрошуємо до аукціону всіх бажаючих, ну, точніше, не всіх бажаючих, а тих, хто має 29 мільйонів, тому що саме така стартова оціночна вартість того об'єкту. І це, власне кажучи, то джерело, яке ми можемо використати для заміни котелень, для утеплення приміщень, для співфінансування державних проєктів, скажімо, перинатальний центр стоїть розвалений, але це треба робити, бо інакше, ну, інакше не буде того, що ми називаємо розвитку. А джерел для цього нема, і попередні роки не було. Попередні роки фонд регіонального розвитку був відсутній, державні капіталовкладення практично в область не надходили, ну і це серйозна проблема. Питання ось чому. Чи потрібні, як ви вважаєте, засоби масової інформації місцевим радам? От, взагалі, в широкому плані, і що робиться на Львівщині для того, щоб підтримати засоби масової інформації, розвивати? От, яка ваша от особиста думка і думка як депутата, ну, скажімо так от? Ну, не скажу нічого нового, якщо відтворю тезу, що можна програти інформаційну війну, і це буде останній програш. І десь так виглядає, що ми часто цю інформаційну війну програвали, якщо брати на загальнодержавному рівні. На рівні місцевому депутати різних рівнів мають право говорити про себе, говорити свою правду і, мабуть, на своєму телевізійному, радіо чи інших каналах. І те, що ми відображаємо в обласному бюджеті, зокрема фінансування комунального підприємства «Львів-ТБ», це все-таки добре, що ми робимо, тому що, можливо, ми працюємо і на перспективу. Нині ми маємо і державне телебачення, і комунальне телебачення. І десь так виглядає, що на загальнодержавному рівні зараз все менше і менше зацікавлено до державних телекомпаній, радіотелекомпаній. І можливо, що шляхом поступового об'єднання державної і комунальної, зрештою, як і поступове об'єднання функцій виконавчої і законодавчої влади, формування виконкомів, все це створюється в одне щось велике, щось, допустимо, на рівні громадського телебачення обласного, але це буде та структура, яка дозволить, яка буде мати велику аудиторію і, можливо, додаткові, окрім бюджетних джерел фінансування. Ми цього дуже і дуже хочемо, але ще хочеться, аби інформаційний простір був
конкурентний, щоб в ньому кожен міг почути правду і щоб в ньому було, очевидно, менше тих речей, які ми називаємо російського походження. На жаль, вони в інформаційному просторі ж не є. Ну, а скажіть, будь ласка, от, наприклад, Одеса, місто співрозмірне Львову. Та, от, і, Запорожчя. Це то, туризм, кордон, відповідно, фінанси і так далі. Ну, у нас порту нема. Та. Нема, але, розумієте, там 17 комерційних каналів, 15 кабельних, ну, тобто, за 30 точно всі. В нас, можливо, 3-4. І, відповідно, що нам, ми не потребуємо інформації, не потребуємо вільних джерел інформації, в нас немає цього рекламного простору. Як ви вважаєте, як економіст, що відбувається, чому ми так відстаємо? І чому от питання з відкриття кожного нового засобу масової інформації у нас таке дуже брехливе обговорення? Там фінансування засобів масової інформації теж дуже воно боляче. А надання частот – це теж процес непростий, і їх отримання. Навіть маючи комунальне підприємство «Львів-ТБ», ми досить довго виборювали право трансляції в супутниковій мережі. Це отримання ліцензії, воно виглядало непросто. І на загальнодержавному рівні, що там казати, воно досить забюрократизовано, якщо не сказати інакше. Ну, добре, стара влада Львівщину, скажімо так, не любила, да? Ну, але зараз могли б, напевно, повинно було б бурхливий розвиток, величезні кошти на всі телебачення, комерційні, некомерційні, але частот все одно нема. Все одно затвердити, знайти, чи немає інвесторів. Ну, ви ж стикалися з цією проблемою. Що в нас не так? Пане Володимире, ну, в принципі... Я переб'ю, розумієте? От фінансування, навіть якщо взяти там Львів-ТБ, Львова частка, це все ж таки супутник. Очевидно, то, що якщо взяти зарплату, то там нарахування на зарплату теж така точна сума. І якщо ми беремо якісь реальні гроші, реальні, то там не більше, там, не знаю, 2 мільйонів гривень. Ну, можна запитати, чому так, власне кажучи, дороговартісна саме ретрансляція сигналу. Все-таки Україна має мати більше можливостей технічних для передачі. І це б суттєво здешевило собівартість. Якщо була відповідна державна політика. Державна політика, на жаль, вона не розвивала наших супутникових можливостей. Але в даній ситуації, на нині, принаймні, очевидно, що і телебачення, і радіо, воно не носить комерційного характеру, і складно на ньому заробляти кошти. І в даній ситуації повинні бути структури, які це фінансують. Ну, зрозуміло, що комунальне телебачення фінансується з бюджету, державне – з державного бюджету. Комерційні телеканали поки що на Львівщині їх є небагато, ми їх знаємо. І очевидно, вони вже не зовсім львівські, а загальноукраїнські, і тому важко сказати, наскільки вони вже на сьогоднішній день львівські. А так в нас залишається два канали, один Львів-ТБ і, відповідно, ТРК Львів, які реально працюють на Львівщину. Ну, ЗІК в тій частині, як можна продовжувати другий все-таки канал, перелік, хоч вони і загальнодержавні, але базування Львівське, і 24-й, і НТА, в значній мірі це все-таки наші місцеві канали. Але все-таки вони вже отримали ознаки загальноукраїнських, і більша частина часу вона присвячується загальноукраїнським проблемам. Але от я ж чому запитую? Мені цікаво з огляду все ж таки щодо реформи місцевого самоврядування. От наскільки це важливо, в принципі, в районі мати газету, там, чи можливість трансляції якихось передач, інформування, спілкування, якихось площадок для тих же самих громадських слухань і тому подібне. Транслювання засідань обласної ради чи коментарів, що щодо якихось виступів і, відповідно, так, коментарів щодо засідань самих. Ну, очевидно, що медіа ринок – це попит і пропозиція. Ви підтвердили, що попит має бути на нові телевізійні канали, на нові передачі. Він, мабуть, є, а робити їх якісно, треба мати і фінансовий ресурс, треба мати технічні можливості. Це теж не просто, і це дуже важливо для розвитку
громадянського суспільства це просто необхідно. Але час нині такий, що фінансувати з бюджету більше, ніж ми робимо, не просто. І, очевидно, на це ніхто не піде. Більш того, ми завжди дискусійно приймаємо фінансування розвитку інформаційного простору. Ця програма на рівні депутатському вона обговорюється дискусійно і не просто приймається. Ну, хотілося б, щоб ті люди, які мають фінансовий ресурс, щоб вони все-таки його вкладали і в телебачення, і в зв'язок, і мабуть, і в супутники, і в частоти, і тому подібне. Тим більше зараз от, в зв'язку з новими там, тими змінами, які там в травні будуть щодо частот, щодо переходу на цифрове телебачення. Це теж дуже важливо. Додати лише, на жаль, що багато кваліфікованих людей працюють за невисоку заробітну плату, виконують непросту журналістську роботу. І, очевидно, якщо ми хочемо мати якісні передачі, ми повинні відповідно фінансувати цей процес, а його нема. Зрештою, і в інших структурах, скажімо, коли ми говоримо про виконавчу владу, допустимо, обласну адміністрацію, а там заробітна плата наближена до мінімальної. І зберегти людей, ну, не так багато бажаючих працювати за 1,5 тисячі гривень нині. Але, на жаль, це є очевидний факт. Ну, може, чуть вища зарплата в органах місцевого самоврядування. І цю проблему ну, треба вирішувати. А як її вирішувати? То, ну, дійсно, є кваліфіковані, дуже підготовлені кадри. І вони вчилися в цій академії державного управління при президентові України. І я просто знаю особисто людей з величезним таким досвідом роботи. Як їм бути? Куди їм рухатись? Як їм зберегти? От скільки терпіти? Скільки очікувати кращих часів? Ну, тому що всі ми, все суспільство, от в режимі очікування. Ви знаєте, бути державним службовцем – це відповідально і почесно в будь-якій країні. В нас це, ну, на нинішньому фінансуванні можна вважати лише почесним. Тому що до державного службовця йдуть часто люди, як до останньої надії. Багато проблем, їх треба мати можливість чимось вирішувати. Далеко не завжди так є. Ну, і що там казати? Все-таки, якщо брати якість апарату управління, ми бачимо це від загальнодержавного рівня, я думаю, всі бачать, і донизу, вона все-таки не є тою, яка ну, відповідає вимогам часу. Очевидно, що більшість людей, вони повинні бути, перш за все, професійні. От ці інстанції навчальні, які ви називаєте, вони додають цієї професійності, має бути хороша базова освіта, але має бути бажання працювати. Державна служба зовсім не постає на неї. Ну, тут же ж, розумієте, от, якщо скоротити їх кількість і зробити хорошу зарплату тим, що залишиться, ну, мова йде це про було це. Б ідеально. Але як? Який фільтр поставити? Як залишити краще? Ну, на рівні, знову ж таки, Кабінету міністрів поставлено завдання скорочення на 20% адміністрації, хоча, якщо брати послідовність формування самоврядування, то після жовтня адміністрації, в принципі, не має бути в такому числі, вони само собою скоротяться. Ну, і на 3% працівників бюджетної сфери. Тобто, на 3% має стати менше вчителів, лікарів, соціальних працівників. А тут вже не просто, тому що це є чиїсь долі, чиїсь зарплати, виходячи з структури вузів Львівщини, ми постійно випускаємо в нас 300 тисяч осіб на стаціональні форми навчання вчиться щороку в вузах другого, четвертого рівня акредитації. Це є, ну, велика армія спеціалістів. І їх треба забезпечувати роботою. Частина з них в трудовій міграції знаходиться. Створення робочих місць – це є дуже непроста проблема на Львівщині. Офіційна зайнятість. Але для того, знову ж таки, потрібне фінансування, потрібен реальний сектор економіки, зрештою, те, що ми називаємо інвестиціями. Очевидно, що ті очікування, які в нас є на міжнародні інвестиції, вони поки що залишаються очікуванням. Можна назвати цифри на рівні області, як зменшується промір іноземні інвестиції за останній рік, зокрема. Без них не обійтися. Створення робочого місця – це щонайменше 100 тисяч гривень. Їх треба мати для того. Підприємець він повинен ризикувати і створювати ті місця. Це не просто. Але з 1 січня 16-го року, розумієте, все зміниться. О, все ж таки місцечки, селища, вони повинні будуть планувати своє життя самостійно. В якій це буде формі? Можливо, це буде краще, гірше, але щось відбудеться. Наскільки готові кадри, наскільки ви от відчуваєте готовність області до таких змін?
до тої децентралізації, хоча мені слово це дуже не подобається, до раціоналізації нашого управління, державного управління і місцевого управління? Ну, можна на якусь таку практичну причину перевести. От, для прикладу, у нас дуже багато неукомплектованих шкіл. Особливо старші класи, 4-5 учнів. Що краще? І далі вчити в таких класах? Чи може збудувати одну школу там, на 5, 6, 10 сіл, де будуть нормальні класи, нормальне забезпечення, і щоб шкільний автобус під'їжджав під кожну хату, де є учень, і віз його туди? Це, до речі, сусідня Польща так робить. У нас багато лікарень, де ліжко-місця не завантажені. У нас багато бібліотек без книжного фонду. У нас багато чого такого є, що не завантажене і що, очевидно, а повинна бути зміна тої структури. Чи ми готові, щоб закривати, скажімо, школи, а відкривати якісь комплекси? При гарантії, що буде, буде відкрита той комплекс, і будуть ті автобуси. Чому в ній? Не так все просто. От, для прикладу, нам на рівень обласного фінансування передали 47 установ ветеринарної медицини. 47, де працює тисяча людей. Сільського господарства нема ветеринарна медицина в такому числі. Чи потрібна вона? Сільськогосподарська інспекція, 160, чи потрібна вона? АПК не розвивається практично. Тваринництво щороку, поголів'я зменшується. А структура людей, які працюють в тих інстанціях, збільшується. Ні, ці люди мають право роботи, очевидно, але робота має бути, якщо вона фінансується з бюджету, відповідно. Ну, зрозуміло, завантажити, знайти, зрозуміло, надати можливості, зрозуміло, що це обов'язок. Однозначно, що можливості значного скорочення працівників державних служб є. Це очевидно. І тим шляхом прийдеться йти. Ну, але має бути інша умова – створення нових робочих місць. Створення нових робочих місць і для того, щоб, якщо навантаження на людину збільшується, напевно, збільшується і зарплата, збільшується відповідальність, воно повинно бути цікаво, тому що ми беремо там досвід Грузії, там, можливо, невеличка зарплата в державного службовця, але хороший соціальний пакет. Тобто, ну, зарплата на Львівщині – це для окремої передачі, але, на жаль, на нині, якщо брати, знову ж таки, середню зарплату, Львівщина повинно в середньому по Україні, майже на 500 гривень зменшена та середня зарплата. У нас заборгованість зарплаті праці 77 мільйонів, дуже велика. Це проблеми області. З одного боку, ми повинні, звичайно, дякувати підприємцям за те, що вони хоча б щось платять в нинішніх умовах. Це не є так просто. А з іншого боку, нам треба розвивати реальний сектор економіки. Поки не буде промисловості, де створюється валовий внутрішній продукт чи регіональний, це є база оподаткування. Ми можемо говорити тільки фрагментарний розвиток. Ми однозначно, що область має перейти на рейки виробництва в агропромисловому комплексі, промисловості, і до того треба повертатися. Але, знову ж таки, для того потрібні серйозні інвестиції. Ми можемо згадувати історію Львівщини, коли у нас було десяток підприємств, де працювали десятки тисяч людей. Це все в минулому, зрозуміло. Но водночас промислове виробництво мусить розвиватися. Добре. Я, ну, вже час передачі добігає кінця, і зрозуміло, що мені буквально два слова. Наскільки оптимістично ви дивитесь на майбутнє Львівщини, і в чому наша, ну, скажімо, в чому наша перспектива? Очевидно, що оптимізм має бути, і він є в мене. Найбільший оптимізм виражається в тому, що у нас прекрасне трудові ресурси, які мають високий індекс інвестиційної привабливості і мають високу якість, працьовиті люди, які вміють, хочуть працювати, які, не дивлячись, скажімо, на відсутність робочих місць в селі, все-таки живуть там, які їдуть трудову міграцію, аби заробляти і хочуть повернутися тут. І ці люди, вони є основою нашого розвитку. Вони чекають. І я думаю, що процес очікування, він недовгий, і скоро ми все-таки зможемо працювати, розвиватися в рідній, прекрасній Львівщині. Дякую. Час передачі завершений. Я хочу нагадати глядачам, що гість студії Ярослав Качмарик, депутат Львівської обласної ради, голова бюджетної комісії, я ведучий соціолог Володимир Подгорнов. На все добре. Дякую.